Віталій Яковлєв – топ-стиліст. У сфері краси чоловік вже 19 років. Особливо захоплює Віталія робота у складних техніках, таких як балаяж, ейртач, шатуш. Друга пристрасть – це стрижки. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. І сьогодні ви нам будете допомагати розбиратися з тим, яке фарбування обрати для себе, так? Тому що зовсім скоро вже весна, через так, 3 тижні, можна сказати, так, і хочеться щось вже собі змінювати. Але зміни мають бути правильними. Отже, давайте вже ж перейдемо до того, що просто зараз актуально. Які фарбування для білявок будуть в тренді в цьому сезоні? Ну, в этом сезоне будут очень модно серые оттенки, пепельные оттенки, потому что их тяжелее всего сделать. Угу. Нужна только идеально чистая база, ну, тогда они ложатся очень красиво. Ідеально чиста база. Це, я так розумію, повністю висвітляти. Дуже грамотне освітлення, так. Да. Угу. Грамотне висвітлення. Щоб наші глядачі, якщо захочуть зробити все ж такий колір, підуть до перукарів, і вони також слідкували за їх роботою. Тому що, чесно, на своєму прикладі, це може завершитись тим, що просто волосся може випадати, якщо зробити неправильну роботу. Так. Да. Дуже важливо вибирати правильного майстера. Майстер має бути іменно колористом. Поэтому... Як говориться, в соцсетях допомога. Допомога, так. Вибираємо собі майстра за соцмережами, так? За тим, як вибирати. Отже, для рудих, який буде колір в тренді? От в цьому? Медні, дуже популярні і світло-медні оттінки. Для, ну, в основному все. Такий мідний колір? Мідний, да, насичений і світло-медні оттінки. Тобто ми не боїмося так, таких яскравих просто відтінків, що, тому що раніше якось боялись, робили більш такі ну, бліклі, я не знаю, які, щоб не сильно було яскраво. Так? Да, в цьому да. сезоні ми не боїмося. А для брюнеток? От що для них вибрати? А для брюнеток каштан, шатен, ну, от, іменно такий насичений шоколад, теж такий горький, і навіть з елементами пепла. Угу. Да. Навіть таке можна додавати. Так. А як щодо фарбування веселки? Тому що в цьому сезоні, і я дивилась у соцмережах, це просто такий бум, дівчата фарбуються, роблять ось ці кольори різні. Діло в тому, що, розумієте, радужне окрашування дуже давно зайшло. Воно по світу дуже давно гуляє, але в Україну воно дуже тяжело заходило. Угу. Не знаю чому, але народ у нас чому-то ніяк не мог. Как-то не видел на себе такого. Бояться экспериментов. Очень бояться. И только потом, когда уже мир захлестнул в соцсетях очень обширно, тогда уже люди начали потихоньку экспериментировать. Но опять же, очень важно подобрать тоже хорошего мастера, чтобы было все красиво. Но сейчас, конечно, радужное стало доступно более, потому что нижний слой окрашивается, а верх мы можем носить, будь то брюнетка, будь то блондинка, очень удобно. Потому что если вся голова радужная, то нужно иметь соответственный, конечно, вид. Ну, я имею в виду в одежде. Тобто можна робити навіть таку родзинку взаді, да, так? Теперь... Що, який невеличкий секрет, прибираєш волосся, а у тебе там да, веселка. Теперь стало носити проще, так як ми можемо прятати це. І в движенні волос може просто красиво показувати, що є така новинка. Якщо наші глядачки або навіть глядачі, можливо, і хлопці також полюбляють, так, мені здається, такі експерименти. Конечно. Якщо вони захочуть таке зробити, скільки піде часу на таку роботу і взагалі, чи в один сеанс це можна зробити? В один сеанс можна це зробити. Взагалі для мастера я не бачу преград. Все залежить тільки від часу, кількості. И финансовые, конечно, возможности. Угу. Чем, можно. Чем шире и больше то и то, пожалуйста. Ну і не можу я не запитати, чи зараз от взимку варто фарбувати волосся, чи все ж краще залишити це до того, коли вже буде більш тепла пора, тому що знаємо, що через мороз волосся у нас може, ну, таке пересушене трошки. Діло в тому, що ви знаєте, на самом деле іменно зимою практично проблем нету з волосами, на самом деле. То бишь зимой нам нужно пить витамины. А в основном самая большая нагрузка для волос идет именно в летний период. Это солнышко, море и тому подобное. То есть погодные условия, да. То есть есть как бы два типа повреждения волос. Ну, вот, механический, это то есть солнышко, водичка и все остальное. И химические, то есть окрашивание или химическая завивка. Поэтому питание волосам в любом случае нужно. Як підготувати волосся до фарбування? Ну, как раз то, що я і сказав. Пити вітаміни. Да, то есть нужно зимой лучше пить витамины. Да. Ну, а маски і бальзами і процедури такі, як ботокс, ніхто не отменял, как говорится. Поэтому
в любом случае питание для волос, что для натуральных, что для окрашенных, обязательно нужно. Ну і я зазначала у візитівці також, що ви полюбляєте важкі техніки фарбування, так? І в цьому сезоні, мені здається, вони не втрачають актуальності. Вони набрали актуальності минулого літа, я пам'ятаю, що всі просто бумтки, балаяж, всі фарбують, так? От в цьому сезоні так само воно залишається? Діло в тому, що, розумієте, этот сезон, эти техники, это как милирование, да, вот всегда говорят, что типа милирование не модно или что-то еще. На самом деле милирование всегда будет в моде. Почему? Потому что есть различные техники милирования, это раз. Во-вторых, именно исправлять тяжелые работы милированием, только милированием в основном, ну не только, и аэротачем можно. Но в основном эти техники будут всегда, почему? Потому что они очень актуальны. Во-первых, вы долго носите, до года, грубо говоря, отрастает и всегда идет мягкий переход и все остальное. Поэтому я не думаю, что они потеряют актуальность вообще. И тем более, есть очень много различных техник, которые, я имею в виду, тот же AirTouch, его можно сделать очень разными способами, понимаете? И чем больше вы работаете, давайте чем больше... Давайте сейчас поясним нашим глядачам AirTouch, потому что дехто чує, дехто... Это выдувание феном, да. Но опять же, существуют различные наборы техник выдувания, так же самое, ну и пропуски. Поэтому экспериментировать очень можно по-разному. И вообще мастер должен чувствовать в любом случае. И без практики ничего не будет. Очень должно быть много практики. Так, дуже багато практики має бути у вашого перукаря стиліста для того, щоб ви потім ходили із гарною зачіскою і не плакали, що вирішили все ж пофарбувати саме у такій техніці. Так? І, про техніки ми поговорили, і не забувайте, що все ж варто пити вітаміни взимку. А от хочу запитати також про те, як хлопці взагалі фарбуються зараз. Тому що, мені здається, вони стали не меншими модниками, як дівчата. Да. Дівчата шукають собі якісь різні техніки для того, щоб додати родзинки до свого образу. Як чоловіки і хлопці от фарбують, що зараз у них в тренді? Ну, ви знаєте, раніше це, звісно, було дуже дико, коли хлопці фарбувались, але зараз це вже... находит хорошо, когда ты подчеркиваешь тему, ну, какие-то движения, особенно когда и есть хлопцы с седыми волосами, очень хорошо делать точечное тоже милирование красиво, какие-то элементы подчеркнуть челку, ну или же полностью, если то на то. Тобто ви все ж підтримуєте такий рух зараз, да, так? Да, чому ні? Чому ні? А найнеординарніше, можливо, до вас прийшов клієнт і сказав, що хочу пофарбуватися в якийсь колір, такий найнеординарніше, чи для вас все нормально? Я думаю, все зависит от стиля его жизни и как он одевается, как он себя чувствует. Пожалуйста. Я же для мастера нет преград. Все буде втілено. Я вам дякую за ці поради. Думаю, вони будуть корисними для тих, хто хоче все ж змінити свій стиль. І пам'ятаємо, що експерименти мають бути вдалими і правильними, тому вибирайте правильно для себе майстра, щоб потім не було проблем, і ви дійсно ходили і хизувалися своєю зачіскою, що вона дійсно у вас найімовірніша. Віталій Яковлєв, топ-стиліст, сьогодні був у нас в гостях.